Сексуальні домагання, ти не можеш часто навіть довести, що вони є. Тобто іноді ти можеш це відчувати, ви як жінка теж розумієте, але не можеш навіть нічого пред'явити, тому що будеш виглядати якоюсь прискіпливою суперфемкою. Да? У нас чомусь бояться фемінізму. А ми зареєстрували петицію, тому що не тому, що ми такі, боже, як багато домагань і зґвалтувань, а тому, що це база, тому що це норма і це має бути. Але, на жаль, середовище, воно проявляє ці домагання.